Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Чергове відео з подорожі. Цього разу не за межами США, в США. Але вигляди з вікна, як ніби за межами США. Ми знаходимося в місті Гонолулу, штат Гаваї. Це наш Airbnb номер, от по ту сторону. Трошки гори видно. А ось там, по ту сторону, океан тихий. Ми тут на декілька днів, сьогодні середа, в неділю назад. Будемо тільки на цьому острові Оаху. Зняли машину. І завтра от туди в гори поїдемо кататися. Сьогодні дуже вітряно. Ми зараз пройдемося до пляжу, але я GoPro собою брати не буду, бо дуже вітряно. І ви, може, чуєте прямо от як через щілини шумить. Я не знаю, як ми тут спати будемо з цими. Це кошмар якийсь, що таке? Треба реально в затичках спати. А ще холодно через цей вітер. Капець холодно. Ну, ми в Флоридські приїхали на Гаваї, думали, тут має бути жара, бо ближче до екватора, а тут холодніше, ніж у нас в Флориді. Тут сьогодні десь 23 градуси, у нас в Флориді вже останні два тижні там по 28 було. Таке. Збираємося, йдемо прогуляємося до пляжу і будемо лягати спати, бо тут зараз у нас 4:30, а в Флориді це вже 9:30. 23 градуси. А ми з 4 ранку не спимо. 12 годин дорога. Доброго ранку вам з Гавай, з Гонолулу. Дуже вітряно, я не знаю, що я тут зможу не знімати. От, ось так виглядає. Ось там залишився цей готель, не готель, Airbnb, в якому ми живемо. А зараз ми прийшли щось перекусити. Не знаємо, що це таке. Там щось, якесь бістро. Купимо щось перекусити і їдемо островом кататися. А ось в гаражі, ось ця жовта, чи яка вона, салатова, не знаю. А ні, жовта. Ось це наша машина на прокат. Це ми вперше скористалися сервісом Туро і авто взяли у власника. І вперше їздили джипом. Криша знімається, в принципі, оцю всю фігню можна відкрутити і зняти, ну, але ми тут такого робити не будемо. Просто кнопочкою можна повністю оцю кришу прибрати. Але не факт, що ми це сьогодні зробимо, бо така погода, то сонце світить, то дощ починається на пару хвилин, то знов сонце. Тому, скоріш за все, ми просто будемо їхати з зачиненим дахом. Ось так виглядає машина, як танк. Погода цікава. То сонце світить, то дощ пролється, то знов сонце, то хмарно. Так, не зрозуміло що. Нам ще 15 хвилин до того парку, в який ми їдемо. Ви, мабуть, всі бачили відео з того парку. В когось всяких цих тревел-блогерів. Ось така відома місцевість. Майже приїхали вже. Гарно, в такому кліматі ми ще не були. В такій природі. Щось схоже бачили там на Ямайці, але все рівно інше, ніж тут, верніше, чи тут інше, ніж там. Ну таке, прикольно, коротше. Приїхали в парк на пару хвилин раніше. Парк ще закритий. Але ми перші в черзі, за нами вже люди стоять на машинах. Ми будемо перші їхати. Там, я дивлюсь, якісь люди гуляють, але то схоже, чи перміт якийсь треба, дозвіл, щоб раніше сюди заїхати. Чи що? Чи вони просто пішки пішли, припаркувалися, пішки пішли, не знаю. Не передає камера висоту цих гір. Вони просто настільки різко виростають з землі. Вони, мабуть, не такі вже сильно і високі, але вони, ну, просто от так
вертикально прямо з землі виросли. Ну і природа прикольно. Тут такі дерева цікаві, яких ми не бачили. От ці, що там ростуть. Гарно. Погода хороша. Ну а ось наша машинка. Почитав бумажку, яку нам видали при в'їзді. Хоч зрозумів, де ми є і що тут робити треба. Це, коротше, ботанічний сад. Біля підніжжя оцих гір. І тут на різних зупинках рослини з різних частин світу. От тут ця зупинка, де ми собі зупинилися, тут мають бути африканські рослини. Ну, тобто, я не знаю, тут, мабуть, от підписано. А ну да, ось на дереві. Black plum. Чорна слива. Ну, і, о, тропічна Африка. От підписано, що за дерева і де вони, звідки вони ростуть. І отак на різних зупинках з різних частин світу рослини і дерева. От якісь такі цікаві дерева. І на них така фіговіна висить. Здалеку на ананас похоже. А і коріння он дивне в них таке. Вітер. Але дуже гарно. Пару хвилин їдемо, зупиняємося. Така на сьогодні дорога. Якийсь тут блоухол, дірка, через яку вода плюється. Зараз подивимось, чи видно її тут. Так. Ось вона, так. Да. З якоїсь щілини хвиля заходить, і з тої щілини аж вверх вон вода, як це, як гейзер виходить. От. Гарно, да, прикольно. Сама краща дорога, сама гарна була, це Highway 1 в Каліфорнії. Але зараз ми тут їдемо, я так розумію, що тут класніше, ну гляньте, такі види просто капець клас. Вперше машину взяли на Туро у власника. От. Ну і дуже зручно, бо коли бронюєш просто машину в компанії, яка машини в оренду здає, то там тобі кажуть, там Hyundai Sonata або схожа машина. Чи там бронюєш навіть, якщо машина convertible, то так само, може попастися, що хочеш. Може Мустанг попастися, а може попастися якийсь Бьюік. Ну. А тут прямо от заходиш і вибираєш собі прямо по фотографіям машину. І ти на 100% знаєш, яка ця машина буде, бо ти її по фоткам бачив. Ну і прикольно. Дах на ходу можна спустити. Тільки не більше 55 миль годину їхати. От. Ну і кайф. Собі руку виставити. Стоячи їхала, виглядала. О, там уже місто внизу.
сходи, якими я хочу йти. Оля сказала, вона туди не піде. Зайшли в барчик поїсти. Бар – це є така голландська компанія. Brewing Company. От якраз пиво моє прийшли. Thank you. Wow, that was quick. Ось. Kona Brewing. В нас в Флориді теж продається, але у нас в Флориді я тільки два чи три види цього пива бачив. Ну, а тут в цьому барі це їхній бар, тут його валом. Ну і бар от. Вітер такий. Давай, ну, так. Ось там за тими будиночками той вулкан, на який ми так і не поїхали. Волі палець, мабуть, поломаний або тріщина, вона не хоче так далеко пішки йти. Бензин 4,84, а у нас у Флориді десь в районі 3,20, тобто ціни на бензин значно вищі. Ну а ось там можна вже помітити, не можна, там було краще видно. Місто саме Гонолулу, висотки, бізнес-центр, багато поверхівок. Полежали, перепочили, Оля навіть кимарнула. Прогулюємося по Гонолулу. От, хочемо десь до пляжу вийти. А ще зараз якісь такі місцеві, типу піроженки, зайдемо купимо в магазинчику. Не пощастило нам знайти ті пончики їхні традиційні. Але тільки вийшли з магазину і дощ почався. Це така погода, дощ і сонце. Пару хвилин дощ проморосить, знов сонце. І вітер. Вон, гляньте, як хитаються пальми. Оце весь час така погода. Ну, весь час, поки ми тут. Хоча казали нам люди, що це не типово для Гавай. Поки прогулюємось парком, йдемо в сторону пляжу, то розкажу вам декілька фактів про Гавай і Гонолулу. От. Дуже багато азіатів зустрічали, і нам аж стало цікаво, як багато їх тут живе. І зайшли почитати, тільки цей дерево яке. Зайшов я почитати в інтернети. Інтернети кажуть, що тут по національному і расовому складі Гаваї 20% білих, 20% корінних гавайців, 20% японців, 4% китайців, 12% філіппінців, ну і все інше, всякі інші. Тобто, якщо взяти загалом людей, азіатів і з Азії і Океанії, оцей такий регіон, Азія і Океанія, якщо разом взяти, то тут їх десь біля 50% на острові. Тобто тут дійсно тут дуже багато японців, ну і взагалі азіатів. От так цікаво. А саме Гонолулу місто, я ще не подивився, воно як Тампа величиною приблизно, трошки менше. От, в Тампі 380 тисяч населення, тут 350 тисяч. Це в самому місті, а Metropolitan Area – мільйон. В Тампі 3 мільйони. Дощик пройшов і так добре стало. Зовсім не холодно. Вийшли до пляжу, тут он в волейбол люди грають, гуляють. Ніхто не купається. Дійшли от до такої невеличкої лагуни. А це штучно зроблено? Ні, я не думаю, що це штучно. Я думаю, що це хвилями сюди воду закидає. І ось там, тут зразу хмарочоси. Там он далі бізнес, даунтаун, Гавай. Не Гавай, Гонолулу. І тут болотце таке, люди купаються. А з іншої сторони вже Тихий океан. Тут якась така бухта тихенька, прикрита трошки від хвиль. Вайкікі, де ми живемо. І ось це той кратер вулкана, в який ми сьогодні не змогли заїхати, бо там треба робити резервацію. В який ми заїхали і нас розвернули. І от прийшли якраз на захід сонця. От ще зовсім трошки захід сонця. Поки йшли, нас дощик уже три рази намочив. Дощ закінчується. Знов дощ, знов закінчується. Але тут хоч зараз, чи то на вечір стало так не вітряно, чи що. Бо вдень то капець вітряно було. А зараз нормально.
Ось розмальований будинок, я й не помітив спочатку. Квіток дуже багато. От не дарма є ця традиція, вінки з квіток на шию вішають. Тут просто цих квіток, тут на кожному дереві, на кожному кущі якісь квітки ростуть. Дуже зелений штат, дуже квітучий. І гарний, дуже. А тут, схоже, пропозицію зробили. Мері мені написано. Розочки, полюстки. І дівчина вже стоїть, фоткає кольцо на руці. Обручку. Ось, гляньте на цю красоту. На мене сфоткає. Зараз. Відео знімаю. О, але вид класний. Просто капець. І пальми, і пляж, і хмарочоси, і гори. Ну просто все в одному місці. Місцями гуляєш по Гонолулу, по Вайкікі, просто попадаєш в якийсь японський куточок. Ось Луї Вітон будинок який, в якому стилі. От. А от позаду зараз розвернуся. От. Теж японський такий стиль. Вон там оця така арка, я не пам'ятаю, як вона називається. Прикольненько. Повечеряли з живою музикою. І тепер Оля дивиться, вибирає собі шейв. Шейв – це побритий. Побритий льод, коротше. Перекладі на українську. Це такий національний їхній десерт. Ну, це не десерт. Це ніби як замість морозива, просто льод сиропом политий. А оце отакий інтер'єрчик того ресторанчику, де ми були. Здоровенькі були. Збираємось виходити знову, 8 ранку, йдемо поснідаємо і будемо їхати далі в іншу сторону острову. Ми вчора були отак в оцій частині острову, а сьогодні в ту частину поїдемо далі, на захід. От, ось такий вид з нашого балкону. Сьогодні вітер трошки менший, можна хоч вийти на балкон. От. Ось там океан. Ось там гори. Після 40 хвилин їзди зробили першу зупинку. Куаола ферма. Це місто, де знімався фільм «Парк юрського періоду». От хто дивився, оці гори. От. Ну але ми туди всередину не підемо, воно коштує щось $50 чи щось з людини. А ми навіть фільми не бачили. Може вернемося, то подивимось. Може цікавіше буде, якщо ми вже тут на місці були. Ну, таке, ми просто заїхали глянути ззовні, як воно, відео зняти. От, та й будемо їхати далі. Якось мені шкода стільки цих грошей віддавати, щоб подивитися місце, яке, в принципі, для нас зовсім не важливе. Я краще ці $100, які ми зараз зекономимо, проїду і чмуту відправлю. На $100 більше буде цього місяця. От таке. А поки прогуляємося, глянемо, що тут є, може десь якогось динозавра побачимо. Та й будемо їхати далі. Ось тут різні будки, в різні будках в різні місця людей везуть. Там вони якісь по джунглях будуть возити. Там вон будка на зіплайн везуть. А ось тут от Jurassic Adventure Tour. Movie sites. Тобто конкретно місцями, де зйомки проводилися. От. Ну як то кажуть, динозавра побачили, місія виконана. Оля кличе подивитися, скільки там дійсно ці білети коштують. Тут от стіна, на якій абсолютно все, що тут знімалося. Які фільми тут знімалися. Кінг-Конг тут знімався. Джуманджі тут знімалися. Парк юрського періоду. Багато тут цього цікавого знімалося. Не тільки парк юрського періоду. От, і телебачення, он теж всякі ці. А Lost, да, Lost знімався, подивився. Як він українською мовою Lost? Я теж не пам'ятаю. Ну, от різні актори, легенди
І що за фільми, в яких фільмах? Вон Брайан Кренстон, Годзілла, 14-го року фільм. Так, що тут є таке ще відоме? До речі, це ж цей... місце, звідки Обама родом, Гавайї. Тут показано, як ця вся біда виглядає. Оця територія, на якій ми зараз знаходимося. Оці скелі, блін, які просто з землі вилізають вверх. Це, звісно, прикольно. Вдягнув кептурика, бо ніби й сонця багато вчора не було, але через оці такі невеличкі хмарки голову собі трохи спалив. От. Ну а тут зупинилися. Тут от якісь відомі креветки. Ми ще щойно проїжджали, тут ферма, і креветки вирощують. Ну а, і тут зразу от їх продають. Ми зупинились перекусити. Пообідали місцевими креветками. Їдемо далі на нашому жовтому джипі. Було смачно. Ресторанчиком і взагалі цією фермою креветочною володіє династія Мінг. Китайська династія. А, до речі, мабуть і не показував. Ось така вона з середини, ця автівочка дерев'яна. Сьогодні якийсь не такий насичений день гарними краєвидами. Того і знімаю менше. От зупинилися в такому місці. Shark Cove називається. Написано, що це має бути коралові рифи. Ну там от люди з масками плавають. Там, звісно, води по коліна. От, але рибки плавають. От люди дивляться. От, що цікаво, туалети. Тут на Гавайях на кожній зупинці по-любому є туалети. Все безкоштовно, все. Зупинився, попісяв, покакав і поїхав далі. Дуже класно, на відміну від Європи, де туалетів взагалі нема. А якщо є, то платні і треба готівку. Тут в Америці з цим все дуже легко. Ну, такий гарний вид, ну, але знову ж таки. Як на мене, нічого такого супер особливого. Чи то я... балований просто, Оля каже, що ти вже балований. Все тобі не так, нічого тебе не... Що балований? Дай на себе. Така краса, тобі щось все не то. Я ж не кажу, що не то. Я кажу, що все нормальок, але я вже бачив таке. Ти не бачив. Ну тут не був. Але... На Рубі схоже було. Було. Ну, їдемо далі. Тобто у нас сьогодні більше... не конкретно якісь точки подивитися, а просто, по суті, проїхати весь острів. Навкруго острівна подорож у нас сьогодні. Приїхали на плантацію фірми Долі. Я не знаю, як вона називається правильно. От. 123 роки їй вже, цій плантації. Ну, а фірму цю ви повинні були вже знати і чути. Це дуже відома фірма, яка робить соки. От. Ну і тут у них є якийсь поїзд, який возить людей, показує якісь туристичні місця, ой, туристичні місця, плантацію. Лабіринт, ось ці всі сервіси, вони ніби за окрему плату кожен із цих сервісів. Поїзд, одна ціна, походить по цьому лабіринту, інша ціна, ну і тому подібне. От. Ну ми знову ж таки, навряд чи ми тут щось будемо робити таке. Нас це мало цікавить, ну але зупинитися, подивитися, що тут, так, раді цікавості, бо зараз скільки? Зараз час дня, а ми вже, по суті, об'їхали все, що хотіли, і будемо, в принципі, вертатися назад в Гонолулу, туди хвилин 40, може годину нам їхати. Гуляємо магазином тут при вході, куча футболок, і Гавайї, і це, і Долі, ось засушені кусочки. Ананаси з різними смаками. Чи то може різні види. Це просто якісь жувальні гаммі берс. От іграшки дитячі, сувеніри всякі. Футболки, магнітики. Така величезний сувенірний магазин. Дуже багато скрізь назв дублюється японською мовою.
І навіть в магазинах Оля якісь чіпси брала. Теж якісь таке враження, що імпортовані з Японії. І японською мовою були названі, підписані. Навіть отут в туалет вхід двома мовами. Англійська, японська. Куди не йдеш? Півні і кури скрізь. А ось і ананаси ростуть. Ну це то таке, це мене не вражає, бо в мене вдома в Флориді самого ростуть ананаси. Такі самі. А ось видно, вон там маленький фрукт уже починає. А, вон там вон великий вже є. Ось. Але це схоже на якийсь інший вид, ніж у мене. У мене вони трошки інші кольором. І фрукти чуть відрізняються. Чи то може то не фрукт, може то квітка якась? Оце фрукт. Оце більш схожий на той, який в мене росте. Вернулись в Гонолулу, машину запаркували у нас тут на нашій парковці. Самі ще пройдемося, тут поруч біля нас є типа бар, ресторанчик невеличкий. Не бар, ресторанчик. Там навіть сісти нема де, там просто з собою їжу брати. Ну, але їжа там цей, покер на базі. От це така їхня місцева їжа. То ми зараз підемо візьмемо і не в готелі, а в наш Airbnb їсти. Сходили ми вже на пляж, після того як додому вернулися і поїли. На пляжі годинку провели, помилися, прийшли додому. І зараз вже на вечір вийшли ще прогулятися. Ходимо, думаємо, десь якийсь сувенірний магазин зайти в один, другий, третій. Подивитися якісь сувеніри. А не сувеніри, а стопочку хочу собі купити. Оля магнітик, дай таке. Ну і десь ввечері ще в бар якийсь зайти. Ось такі плани на вечір. Громадського транспорту дуже багато. Автобуси їздять тут скрізь. Навіть от ми сьогодні були на протилежній частині острову, і там скрізь є зупинки, автобуси їздять. Тобто, от що-що, а от тут, не знаю, чи на всіх Гаваях, але як мінімум тут, в Гонолулу, і на острові Оаху, я думаю, без машини можна обійтись. Зайшли в пекарню, і от покажу вам, те, що я вранці їв, оці маласада. Це такі місцеві пончики гавайські. Йдемо гуляємо, а тут на Гаваях стоїть статуя жіночці, цій, що сам удома знімалася, з голубами на голові. Забувся, як її звати, нагадайте, напишіть в коментарях. Знову снідаємо в тому ж місці, їмо оці їхні маласада, пончики. Це з кокосом, а це мочі маласада з рисового тіста. Ну, таке тісто тягуче. От. Ну і кава. Перекусили і в дорогу. Їдемо хайкати вулкан. А ще вчора забув сказати. Вчора за один день в трьох різних місцях українців зустріли. Зранку прямо тут. Випили каву, йдемо до машини. Дивимося, в мужика татуїровка, прапор України на нозі. Але до прапора там ще й Boston Bruins емблема хокейної команди. Хокейної, здається. Доганяємо, питаємо, чи це прапор України. Він англійською такий, да, це прапор України. А я кажу, типу, ти що, українець? Каже, ні, канадець. Кажу, а чого прапор України? Каже, у мене дід українець. І от я собі набив татуїровку. Каже, I'm proud to be Ukrainian. Типу, я горжусь бути українцем. Там вже українського мало що осталося. Ну так, да, української мови не знає, але гордиться, що в нього українське коріння. На долі фермі. Оля взяла кукурузу, печену, їмо. І з боку парочка сидить і така до нас, а ви українці? Ми такі, да.
От з Тернополя парочка була, самі з Нью-Джерсі живуть, подорожують теж тут на Гаваях. І вже ввечері на пляжі йдемо по пляжу. Я не знаю, чи почули, що ми українською балакаємо, чи футболку мою побачили, де написано, що I'm Ukrainian. І жіночка розвертається і англійською питає, що звідки ви з України? Кажу, що з Рівного. А вона каже, я з Херсона. От, за один день побачили. А позавчора, поки ми каталися машиною, ми там багато проїжджали таких спальних районів. Ми їздили не по хайвеям, а по звичайним районам. Дуже багато прапорів українських побачили. От. Так що на Гаваях українців багато, і туристів, і живуть. Під'їжджаємо вже до цього кратеру. Ось ота гора. Ну, бляха-муха, не видно на камері, так, на GoPro-шці. Оце ми зараз під ту гору пішки будемо дертися. Ну, а ще хочу що сказати, що ця сторона острову, західна, ні, східна, набагато цікавіша, ніж західна сторона. Тут більше красоти. Тут, з цієї сторони, он гора якась. Цей вулкан, в самому Гонолулу вулкан, який ми вже проїхали. Ну і вулканічні ці каміння біля води, що робить воду дуже класного кольору, бо вона не змішується з піском, коли доходить до берега. Просто по камінню доходить до берега і така просто. Якого кольору вода? Отам на тих пляжах. Навіть не знаю. Бірюзова. Коротше, дуже гарна. Подорож почалась. Треба засікти, скільки будемо йти. 10.03. Ось там трошки видно, там люди ходять. Ну, мені видно, вам на камеру, я не знаю, чи буде видно. Йдуть там якісь, ніби як рельси старі. Там, де от стовби стоять, оце по ним, отуди, під тими стовбами, там є такі рельси, якими можна туди дойти. Ну от, і ми підемо. Ось така дорога. В принципі, поки не важко. Там далі, правда, буде важче. Тут більш пологий схил. Там далі буде більш крутіший. Але от ми майже нічого не пройшли. А вже гарний вид. Оля вже все здалася. Я вже все побачила. Шипшли. Я можу йти назад. Пульс, соточка. Ще навіть півдороги не пройшли. Але краєвиди вже дуже гарні. Ось Diamond Head. Це той, що вже прямо на Вайкікі біч. І Гонолулу. Тихий океан. Оля відстала. Іду сам. Але то, мабуть, на краще. Бо тут вона би не пішла. Трошки небезпечно. Треба обережно, щоб нога не поїхала. Але там є обхід. Можна обійти це все діло. Далі вже починається більш крутіша частина. Оля то йде. Просто повільніше. Я вирішив, що я собі піду наверх. Вона до самого верху все рівно не дойде. А я дойду. Ще ніби зовсім трошки. Але оце я камеру тримаю рівно. Дуже крутий підйом тут зараз. Ноги гудуть уже. Ну і вздовж цієї траси, цієї хайка, ці камінчики з надписами. Там було 13, зараз 12. Я правда не знаю, що це, в чому це вимірено. От. Ну от, як люди йдуть. Довжина всього-навсього одна миля, 1.5 кілометри. Але через те, що підйом такий різкий, дуже важко. Я от вже мокрий повністю. Треба було футболку брати з собою, перевдягнутися. Thank you.
25 хвилин зайняв у мене підйом. Хоча здавалося, що я всю годину сюди йшов. Вітер погано знімати, але види, звісно, тут просто шикарні. Видно все. І Гонолулу, і Diamond Head вулкан. І тут, я не знаю, якась бухта. І на іншу сторону сам кратер вулкану. Цей вулкан вже давно не діючий, кратер он зеленю і лісом заріс. Але все рівно, види вражають. Шапку здуло. Так, де моя? Альона, Альона. Тут. Шкода, на концерті в Майамі купляв. Все, буду йти вниз. Кажуть, вниз важче. Я оце зі своїм коліном пошкодженим, плюс дихалкою проблема. Оце життя 30+. Вирішив дертись на вулкан. Буду їх і спускатися. Там вже Оля зачекалася десь на півдороги. Спуск вниз теж не дуже прикольний. Легший, ніж вверх, але не з травмованим коліном. Не можу двома ногами йти, мушу на ціле коліно. Хоча воно теж не ціле, воно менш травмоване в мене. На лижах травмував, на баскетболі добив. Але ліве пошкодив значно сильніше, ніж праве. Тому лівим іду вниз, щоб більше ваги на праве перекладати. От тут тепер значно легше. Тут вже схил не такий пологий. Вже можу двома ногами вперед іти. Олі позвонив, сказав, щоб вона теж вже починала йти вниз. Що я її дожену. Так, і вона собі не буде спішити. І я не буду постійно зупинятись, чекати. Зараз. Аж не віриться, що це я аж отам був. Фух. Тут йти набагато легше. Воно й видно, що тут такий більш плавний підйом, а там далі вверх дуже різкий, крутий. От. І вниз тут спускатись легше. Вже зовсім трошки осталось. І будемо думати, чим далі зайнятися. Оля десь там якийсь снорклінг знайшла. Може поїдемо по снорклену. О, люди взагалі біжать. Ні, я так не зможу. У мене коліно як хрусне. Фух. Все, зустрілися внизу. От ззаду це вулкан. Вершина. Приїхали на пляжик. Поснорклимо тут. Нам сюди їхати було 10 хвилин. А пішки з тої парковки, де ми були, 11 хвилин. Ну, але 11 хвилин пішки впадло було йти. І ми вирішили прийти сюди. Тільки я думаю, що цей вхід туди, схоже, платний. Вперше натрапили на щось платне. От, $25 з людини вхід туди, в цю бухту. Ось вона. Нас чувак послав, каже. Ідіть подивіться, чи ви хочете, якщо вам це цікаво. От, ось туди, в ту бухту зайти. $25 з людини. Там. Ну. Пошли. Гарно, гарно. Підемо, поплаваємо трошки. До 3 годин. Ми до 3 не будемо, я думаю, до годинки 2 побудемо максимум. Тут перед тим, як туди вниз спуститися, ще якесь відео, орієнтейшн, $50 з 2 людей, коротше, ми заплатили. От. Ну і батарейка в мене, скоріш за все, сяде. Тому не знаю, чи я там багато зможу зняти. Побережу батареї. Вирішили, тут такі трамвайчики возять людей вниз, але ми вирішили не чекати. То вверх можна буде під'їхати, а зараз пройдемося вниз пішки. Ось тут снорклить. І, як нам ще на відео сказали, 4000 років тому це був вулкан, який бабахнув, стіну отам пробив і сюди зайшла вода. А до того це теж була просто гора з лавою під низом. Отак утворився цей бей, ця затока. Чи бухта, чи як воно правильно називається.
Десь там люди в пісочку сидять. Купив від сонця захист за $20. Коротше, дорого нам тут обійдеться побути. Вхід 50, від сонця захист 20. Зараз ще орендувати маску, ласти. Ще не знаю, доларів 20-30 з людини буде. Але нічого, у нас сьогодні все рівно день більш-менш вільний. Інших планів на сьогодні не було. Ну і тут у нас ще є 2 години, 2 з половиною. До 3 годин відкритий цей пляж. Ну що, пішли пробувати? Що тут є? Насолодитись снорклінгом. Маска не липла до мого лиця. Десь в мене така форма лиця, що важко мені в масках плавати. І тільки нирну, і вода заходить. Тільки голову пущу, і вода отак в масці бук-бук-бук-бук-бук-бук і до очей. В нос заходить, я вже вухами смаркав ту воду, не тільки носом. І плювався нею, розізлився. Батарейка здохла, не зміг дозаписувати, а інша в машині аж була. Коротше, кайфа не отримав, бо маска, вода заходила, то я так поплавати толком і не зміг. Ну, чуть-чуть щось там поплавав, побачив рибок. От. Прикольно, рибки великі. Вода трошки мутновата була, але риби такі великі були. От. А зараз приїхали в ресторанчик, якому ми вже були 2 дні тому. Hawaii Kai від Kona Brewing Company. Зараз сядемо тут, перекусимо і будемо їхати відпочивати. Красота. Температура, просто кайф. Оля каже, що вона би переїхала сюди жити. Може не на все життя, але на рік переїхала би. От. Ну тут дійсно прикольно. Погода, просто кайф. Тепло, але не супер жарко. І вологості немає, як у Флориді. Все, зібралися. Спакували наші чемодани, будемо вирушати. Ось наші валізи. Ще не в аеропорт, ще поки будемо тут гуляти. У нас виліт в 6 вечора. От, так що прощаємося з нашими апартаментами, з цим Airbnb. Тут було дуже класно, трошки шумно, але види були шикарними. От. Ну а сьогодні їдемо в Pearl Harbor. На місце, де японці атакували США в 41-му році, після чого США вступила в Другу світову війну. Не встигли зайти в візитор-центр Pearl Harbor, як вояка на вході зразу зацінив мою футболочку, сказав, що він 2 кулаками за нами і що треба дати люлей русським. Взяли білети на Battleship Missouri, військовий корабель. Зараз йдемо от сюди, нас тут шатлом довезуть на військову базу. І на військовій базі висадять біля корабля, і ми по кораблі погуляємо. Це ми вирішили спочатку саме цікаве, що тут є, а рекомендують люди. В першу чергу, саме головне, це на військовий корабель піти. Ну, а потім уже як закінчиться, тоді вже тут по музеям походимо. В залежності шатл. В залежності від того, скільки в нас часу. Сіли в автобус, купили ці білетики. $35 коштує. На Мізурі Battleship. Але там ще крім і музей авіації є, крім Battleship Missouri, і ще щось там є на військовій базі. А щоб туди попасти, в інтернеті писало, що потрібно ID, бо це діюча військова база.
Ось так він виглядає. Військовий корабель під назвою Мізурі. Зараз підемо всередину, будемо гуляти. По-моєму, 44 місії в автобусі нам сказали. Він відслужив. В 42-му році спустили його, почав службу. Можна гуляти самому, а можна взяти тур. От, тур безкоштовний. 5 хвилин почекаємо, нас поведуть. А якщо самому гуляти, то порекомендували зробити фотографію, план, щоб не заблудитися. Ну і тут точечки. Що тут є цікаво. Плюс можна на різних мовах взяти карту. Ну і якщо сам береш тур, сам собі йдеш, а верніше не береш тур, а йдеш сам гуляти, то скрізь будуть отакі от таблички, де можна буде самому читати, що, як, де, коли і тому подібне. Капець, оце то в штормі він плавав. Почалася екскурсія. Жіночка нам розповідає про цей батлшип. В 42-му році він почав сервіс, воював біля островів Японії під час Другої світової війни. Потім команда вся пішла на пенсію, а корабель продовжив службу, воював під час Корейської війни. Потім десь на 28, здається, років, вона сказала, він просто в Вашингтоні стояв, нічого не робив. От. А в середині 80-х його модернували, і навіть першу війну в Іраці, в Перській затоці, він ще воював. Тут, на цьому кораблі, біля берегів Японії, прямо тут, на цьому місці, 2 вересня 45-го року, японці і американці офіційно підписали бумагу про те, що японці здаються і Друга світова війна закінчується. Там ще були трошки в різних регіонах бої і так далі, але офіційно японці здалися 2 вересня 45-го року на цьому кораблі, от прямо в цьому місці. Тур з гідом закінчився, тепер ми просто гуляємо всередині корабля. Ми зайшли тут, схоже, на якусь столовку, їдальню. Все підписано, стрілочки вам скрізь показують, куди йти, що дивитися. Поки зверху стояли, а ось малюнок, як біля Японії дрони-камікадзе, літаки-камікадзе японські атакували морський флот американський. І цей корабель був підбитий камікадзе-дроном. Він не затонув, він не Москва, але був підбитий. От тут навіть он відео є пілотів, які атакували. А от каюта, як ми спали. З тої сторони не бачу, а з цієї он четверо. Просто 4 ліжечка і там локери для одягу. Ще було написано «Жертви Корейської війни». Ну, перше місце по кількості жертв – Північна Корея. Бо вони воювали разом з совєтами. Ну, і, а як вони воювали з совєтами? Тілами, м'ясом закидували. Америка втратила 30 тисяч військових, Північна Корея – майже 1,5 мільйона військових. Так, як зараз Русня йде на Україну. Просто кількістю, а не якістю. Як в Другій світовій війні вони проти Німеччини кількістю закидували. Так і зараз. В 3 поверхи. Локери і ліжечка. Вночі, якщо сон поганий і проснеться, головою як гепнешся. А ось тут каюти вже різних офіцерів. Вже по одному вони сплять, там одна була по двоє, ну але вже не штабелями, як звичайні. Душ. Душі. Телевізори є. Телевізори? Ну то це вже після оновлення. Це вже як, мабуть, в 80-х роках реставрували, то вже тоді телевізори появилися. Хоча я не знаю, що вони тут дивилися, поки вони в морі були. Але так, да, є. Даремося сходами вверх. Схоже, що на капітанський мостик.
можемо вийти. Правда, я не впевнений. Але машина величезна. Як, ну, мабуть, не настільки велика, як круїзні лайнери, якими ми от в круїзи плавали. Але велика. Ну, як сказала нам наша гід, що... А як гід зараз українською сказати? Це ж чоловіче слово. Гідка, гідеса. Що в цьому кораблі було набагато більше пушок, ніж є зараз. Його як в 80-му новили, то багато з них прибрали. Що зараз в ньому менше, але все рівно. Вон скільки. Ось кулемет який. Ось навігація. Це якісь компаси чи що воно таке. Ну а ось як він стоїть. А ото штукована. Це схоже підбитий USS Arizona, якщо не помиляюсь, який тут затонули під час атаки на Перл-Харбор. Ось там сам меморіал знаходиться. А он ще он, раз, два, три якихось військових кораблів стоять. І то ті, що стоять, це вже не музеї. Це, скоріш за все, якісь активні військові кораблі. Все-таки можна зайти на капітанський мостик. Не зовсім середину, але заглянути можна от. Які щілини дивитися, що робиться навколо. Ну так, да, це, мабуть, саме небезпечна точка на кораблі. Якщо ціляться, то ціляться сюди, скоріш за все. Схоже, що ще скло, не знаю, чи воно куле не пробурне, може просто дощ якийсь. Вернулись ми назад сюди в головну частину. Ось отой Battleship Missouri, в якому ми були. Тут зараз ще погуляємо, музей подивимося. Скоріше за все, не вистачить часу нам на човни допливти туди, до цього, до затонувшого Missouri корабля. Нам же треба їхати їсти і потім в аеропорт. Але ще трошки тут є час погуляти. Гарно. Хоч таке місце історії, скільки тут людей загинуло, скільки тут кораблів підбили. І в такому гарному місці це все. Ось тут показують 7 грудня 41-го року, перша хвиля. Де я ще не бачив? 183 літаки. Ось зі сторони Японії і атака на базу. Ну, це вже літаки домальовані, але оце схоже, що це дійсно цей фотографія. Це всі вони тут стояли. Так, да, це ж тут вони були. Ці кораблі військові. Вони, бачиш, штатами називалися. Каліфорнія, Мелвін, Оклахома, Вест-Вірджинія. А Міссурі де було? Вон видно, як горить це. Міссурі ж тут не було. Міссурі 42-го року запустили. Ось, а це ми оцей острів отут об'їжджали. Другий день. Перший день ми отак об'їхали острів. Другий день ми отак об'їхали острів. Це в скільки? Це в 7.40 ранку. І потім через годину друга хвиля. Скільки літаків другої хвилі було? Не бачу. Ось, от де ми стоїмо. І от фотографії підбитих кораблів. А ось оцей човник возить туристів. Отуди, де ота біла фіговина побудована, ось вона. А побудована вона над затонувшим USS Arizona. От звідти ми вийшли, там така історія і причини, що вело до війни,
Другої світової, починаючи з японських цих амбіцій захопити всю Азію, грубо говоря, всі острови. Ну а тут сама атака, що було 7 числа. Подивились коротенький фільм про атаку на Перл-Харбор, як японці, втративши тільки 63, здається, солдата, пілоти, вбили 3,5 тисячі американців. От, і скільки там, десь до 30, мабуть, літаків втратили японці, при цьому вони до 200 літаків американських розбомбили тут на 6 аеродромах, які тут на острові в той час були. І 26 кораблів знищили. Тобто в них атака дуже вдалася. Втрати, виходить, 5% були їхні порівняні з втратами американців. Ямамото чи якось? Ямамото, генерал, чи хто він там був. Хто спланував цю атаку секретну. Один рік готувалася атака, готувалася. Як же ще ця розвідка американська не знайшла? Ну, яка ж тоді ще була розвідка? Це зараз. Супутники і тому подібне, а тоді, бачиш. Поїли, йдемо до машини, їдемо, заправляємось, віддаємо машину, і хлопець, в якого ми брали машину на прокат, відвезе нас в аеропорт. Ми там, по суті, прямо в аеропорту обмінюємося з ним, машиною, ключами. І все, попереду 9 годин переліт в Атланту, 1.5 чи 2 години пересадки і 1.5 чи 2 години переліт з Атланти в Тампу. Тут зараз неділя, 3:30 вечора, виліт нас в 6:30, тобто 3 години до виліту. Флорида від нас 5 годин попереду, з Україною 12 годин різниці. От, тому ми прилітаємо в Флориду, в 6 вечора вилітаємо з Гаваї, в 11 ранку будемо вдома в Тампі. Ти глянь, сидить півен чи хто це? Ну і от. Курка. Гавайський пейзаж. Курочка на джипі. І півник от кудахкає збоку. Я не знаю, в мене таке враження, що на яких би ми островах не були, в теплих країнах, там скрізь кури. Кури і півні. Навіть у нас в Флориді на Ківесті кури і півні є. Ну а Ківест це теж острови. Все, йдемо на парковку до нашого жовтого джипа. І на цьому будемо закінчувати цей влог. Ой, надіюсь, до літа його змонтую. А поки всім пока. Дякую, що подивились, хто додивився. Ну і надіюсь, поки я змонтую це відео, то вже настане перемога. І вже дивитися це відео буде цікавіше і легше. Слава Україні!